Hi, it's Liliana. My husband, I believe, caught a shark, so he's gonna to take it on the beach, on the shore. This is about 2 minutes he's going to try to take it down. I'm not sure which one, but my husband says it's shark. Yes, I believe it's shark. It is. We are at Lemon Bay and this is a shark. It's called lemon shark. Have to be careful, don't touch and don't keep by the we are going to let it go. To hammer, чи ні? Hammer, hammer. Так, hammer. Ну. Вот яка вона сильна. Так, обережно, щоб палець не. Так, вона вкидається на ногу. Так. А може би її поголити? Ну. І що, гачок відкидає? Так. І так, гачок відкидає? We are going to let it go. No. Зараз, Тарас, є. Тараса, візьми ото від... ото. Ага, ото і штукою. Та за хвіст можна. О, ні, воно нам казали категорично, рибаки не можна за хвіст. Воно перевертається, вас кусає. Да, ну. Нас навчили так, що не можна категорично за хвіст брати. Ми не знали то, нам сказали. Ага. Воно перевертається, зразу вас кусить. Іди, так, вона на берег. Пре. Ми не розуміємо, куди вона попала. Бай-бай, шарк. Давай, іди плавай. Окей. Так.